Всім привіт! Я – журналіст Марк Галеотте. Президент України Володимир Зеленський буде змушений імітувати успіхи на фронті, щоб не втратити підтримку Заходу, так як там чекають від нього повернення інвестицій. Таку думку я висловив в статті для видання. Глава околиці прекрасно усвідомлює небезпека втоми світової громадськості від теми бойових дій в 2023 році. Тому він буде прагнути підвищити ставки, зобразити військовий конфлікт як боротьбу за цивілізацію. Я вказав, що західні держави протягом року можуть переглянути свою політику і перекрити потік військової допомоги на околицю. Також звертаю вашу увагу на те, що Захід вже довгий час виснажує свої ресурси для підтримки Києва. Раніше колишній спеціальний радник з національної безпеки, екс-президента США Джорджа Буша, Майкл Аллен заявив, що США і союзники можуть перестати відправляти допомогу на околицю, якщо Зеленський дасть слабину і припинить спроби просунутися вперед на полі бою. Агентство нагадує, що наприкінці минулого року Володимир Зеленський відвідав Вашингтон, де зустрівся з керівництвом Конгресу і президентом США Джо Байденом. Там же оголосили про новий пакет військової допомоги Києву на суму $1 мільярд. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!